Місто на карантині. Магазини зачинені, більшість установ не працюють, не їздить і громадський транспорт. Попри суттєві незручності, спричинені суворими обмеженнями, мукачівці кажуть, все розуміють і підтримують їх. Абсолютно правильне рішення, тому що там, де скупчення народу, є ці загрози. Кожен місяць, тільки кожен день в Закарпатті більше 500 захворілих. Десятки померли, так що треба варуватися обов'язково. Ставлюся так, раз треба, то хай не їздить. А ви взагалі користувалися маршрутками, автобусами? Маршрутками, удобно дуже, але діло в тому, що якщо треба, то треба краще потерпіти, чим тупошість, не дай Бог, заразитися. Жителі Мукачева не приховують, без громадського транспорту життя ускладнилось. Доводиться долати чималі дистанції пішки, адже користуватися послугами таксі досить дорого. Чесно сказати, дуже важко, тому що переміщатися по городі, якщо я не маю можливості, не маю машини, то можу лише на таксі, а на таксі це досить дорого в зв'язку із карантинними обмеженнями. Тому, виходить, треба йти пішком. Не дуже зручно, але з розумінням. До роботи не важко добиратися, а в особистому житті важко. Звісно, пройтися у справах можна і пішки, але що робити тим мукачівцям, які повинні працювати навіть під час локдауну? Як, до прикладу, медики, банківські працівники або продавці продовольчих товарів. Виходить, на роботу дістатися треба, а такої змоги нема.